І курити кинув, покинув раді заради тебе. Ти це прекрасно знаєш, навіть на нервах не зірвався, не закурив. При таких обставинах твого мовчання уже 5-й місяць пішов, даю тобі обітницю шанувати, любити, кохати тебе з уст моїх до твоїх вух. Це звучить як ти мій всесвіт. Тебе тримає, душу деякими дах зриває. Там не заходить, а у пам'яті місця немає. Таке гаряче повітря, що навіть в грудях пече. На тобі моє кличе, вже набридає рахувати зелені вогні. Вони немов крізь мене світять у цьому вікні. Час так спокійно тече, на тобі моє плече. Я твою повітря і чай на столі. І немов би я знову з тобою обіцяв не дихати диму, та ні.